вітаю. Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Далі коротко про такі теми. Жителі Антонін Красилівського району сьогодні блокували рух автомобільного транспорту. В Україні ввели штраф за несвоєчасну оплату комунальних послуг. 19 команд Хмельницького змагаються у міській спартакіаді з футболу. Протягом 2 годин жителі села Антоніни сьогодні блокували рух автомобільного транспорту на центральній дорозі селища. Головна вимога – збереження 10 стаціонарних ліжок Антонінського відділення Красилівської центральної районної лікарні, каже голова селищної ради Наталя Кондратюк. Чи почули чиновники вимоги громади, знає Анастасія Олексюк. Близько 11:45 громада села почала блокувати проїзд на центральній вулиці селища, що сполучає Антоніни із Старокостянтиновим та Красиловим. Кажуть, сьогодні вранці лікарня була зачинена. Щоб лікарня залишилася в нас, щоб не закривали. Будемо ходити, скільки треба. За правопорядком слідкували патрульні. Автівки мітингувальники спочатку не пропускали. Повірте мені, не хочеться, щоб ваші дії, які зараз межують з протиправними діями, завтра були оцінені як протиправні. Із 10-ї ранку громада села спільно з представниками районної влади, фінансистами та головним лікарем Красилівської ЦРЛ, до якої входить Антонінське відділення, намагалась придумати стратегію збереження 10 ліжок, пояснює голова Антонінської селищної ради Наталя Кондратюк. За її словами, домовитись не вдалося. Тоді громада вирішила блокувати рух транспорту. Приїхали поговорити, поспілкуватись, почути думку, але звернення ми, як селищна рада, від громадськості писали звернення перед цим, і було фінансування до кінця року закладене. І рішенням сесії голосували, і всі депутати проголосували за те, що не закривати лікарню. Чомусь рішення сесії немає, не знають. А де зараз стаціонарна допомога буде? Не до мене питання. Для того, щоб відділення Антонінської лікарні залишилось, потрібні нові фахівці, каже головний лікар Красилівської центральної районної лікарні Денис Дудко. Працювати у сільській лікарні медики не хочуть. Денис Дудко додає, у відділенні працюватиме 3 сімейних лікарі, одна вакансія вільна. Щоб діяла окрема лікарня, треба нормальний бюджет, головний лікар, бухгалтер, економіст, мінімум 4 посади лікарських, якщо це одне відділення кожне, добрати ще обладнання, зробити нову ліцензію на окрему лікарню, підписати договір з Нацслужбою в Києві, пройти акредитацію. За словами старшого фельдшера швидкої медичної допомоги Антонінського відділення Миколи Дубенюка, для швидкої не вистачає автівок. Тут їх працює 2. Антонінський регіон – одна бригада. Дуже важко працювати в тому напрямку, що велика відстань від Антонін до крайніх населених пунктів, які розположені географічно, діаметрально протилежно. Наприклад, на схід 30 кілометрів до крайніх сіл і на захід 30. Це виходить 60 кілометрів. І, на жаль, бригада не завжди встигає надати кваліфіковану медичну допомогу пацієнту. А ще в другий і в третій шість. Зберегти відділення неможливо, каже директор департаменту охорони здоров'я області Яків Цуглевич. Пояснює, у цьому приміщенні можна створити новий заклад, до прикладу, медико-соціальний комплекс. Будемо думати, як залишити, об'єднати якісь соціальну допомогу з медичною допомогою. Щоб залишити якісь ліжка, будемо обговорювати з департаментом соціального захисту, з депутатами місцевих рад і з обласної ради. Можливо, приймемо таке рішення, щоб створити такий комплекс. За словами Якова Цуглевича, обговорюватимуть новий статус лікарні після 9 травня. Анастасія Олексюк, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля Центр». У Хмельницькій області є ще одне віддалене відділення центральної районної лікарні, розповідає директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Яків Цуглевич. Також, за його словами, в області ще залишилося 2 дільничних лікарні. У нас в області ще є, крім центральних районних лікарень, в районах ще є номерні лікарні, лишилося 2 дільничних лікарні і такі самі відділення рядом є. В Старокостянтинівському районі лікарні також віддалені сели, вони ефективно не працюють, якість надання тої допомоги. Я би не хотів особисто лікуватися в таких відділеннях, але людям
далеко трохи, якщо по відстані, то людям трохи далеко, в тому числі транспортна розв'язка така, щоб доїжджати. Ну, будемо обговорювати питання. Я на стороні медицини і на стороні людей теж. Жителі Старокостянтинова залишились без гарячої води на невизначений термін. Централізоване водопостачання вчора відключило комунальне підприємство «Тепловик». Його директор Олександр Душенко повідомив, підприємство жовтня 2018 року до березня 2019 недоотримало 3 мільйони 141 тисячу 337 гривень. За словами директора «Тепловика», борги утворились на 7 котельнях міста через розбіжності показників гарячої води. Начальник обласного управління житлово-комунального господарства Сергій Дашковський каже, споживачі подають неправдиві показники, тому й утворюється така різниця. Можуть використовувати 10 кубів, а показувати, що використовують 5, думаю, що літом вони зможуть нагнати, тобто доплюсувати і відповідно заплатити за дану послугу. Директор «Тепловика» Олександр Душенко каже, неодноразово звертались до споживачів з проханням надати правдиві показники використаної гарячої води та сплатити за послугу. Але після цього борги суттєво не зменшились. Тому «Тепловик» припинив подавати гарячу воду 1 травня цього року. Начальник обласного управління житлово-комунального господарства Сергій Дашковський пояснює, вчинити інакше на підприємстві не могли, бо за новими правилами, щоб отримати номінали на природний газ, «Тепловик» мав би сплатити 90% його вартості. У нас утворилась велика заборгованість за газ перед НАК «Нафтогаз України». З 1 травня втрачає силу постанова Кабінету міністрів, де рівень розрахунку за газ був 78%, зараз буде 90%. Розрахунок за житлово-комунальні послуги у місті Староконстянтинів – порядка 66%. Підприємство просто не в змозі надалі надавати дану послугу в зв'язку з тим, що дуже велика різниця в цих показниках і загальна сума десь орієнтовно більше 3 мільйонів гривень, тому якщо підприємство далі буде надавати послугу, воно себе просто заганяє в боргову яму. Нагадаю, тариф за 1 кубічний метр гарячої води в Старокостянтинові – 115 гривень 45 копійок. В Україні ввели штраф за несвоєчасну оплату комунальних послуг. За даними Держстату, українці заборгували за комуналку 50 мільярдів гривень. З 1 травня, окрім самого боргу, доведеться платити ще й пеню. До того ж, послуги можуть бути обмежені або припинені, якщо споживачі не сплатять борг протягом 30 днів після офіційного попередження. Штрафи мали з'явитися ще у червні минулого року, проте уряд відклав їх запровадження. Як нараховуватимуть пеню, в яких випадках її можна буде не платити, та які ще нововведення з'явились, дивіться далі у сюжеті. Сергій 2 роки тому виїхав з України за кордон. Там працює фітнес-тренером. В Києві у чоловіка залишилася двокімнатна квартира. Розповідає, за цей час накопичився борг за комунальні послуги. Платити я перестав десь з літа 2016 року. З того моменту набігло приблизно десь 55 тисяч гривень. Чому перестав платити за комуналку, Сергій пояснює так. Робота стала низькооплачуваною. Тобто, крім того, що ціни піднялися, у мене якось так склалося, що дохід різко зменшився. Борг українців за комунальні послуги становить 50 мільярдів гривень, розповідає експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев. Посилається на дані Держстату. Також називає повну суму заборгованості з урахуванням штрафів. Населення і промислові споживачі заборгували постачальникам енергетичних товарів і житлово-комунальних послуг понад 70 мільярдів гривень. Закон про житлово-комунальні послуги, ухвалений наприкінці 2017 року, набув чинності сьогодні. В ньому, зокрема, прописано, на заборгованість за комуналку буде нараховуватися пеня. Пеня визначається законом прямо в розмірі 0,01% за один день прострочки від суми заборгованості. Якщо борг за комунальні послуги становить 5 тисяч гривень, один день прострочення коштує 50 копійок, місяць – 15 гривень, три місяці – 45. Пеня не може бути більшою від самої суми заборгованості. Її можна не платити, якщо затримується заробітна плата або ж субсидія. Пеня не нараховується на старі борги, розповідає Альона Бабак. Їх вона радить реструктуризувати. Комунальні підприємства
підприємства починають процес і заклик до реструктуризації старої заборгованості з кожним споживачем окремо. Звертайтесь до ваших абонентських відділів, тих підприємств, у яких у вас виник борг, і пропонуйте, що ви готові до договору реструктуризації заборгованості. Пеню нараховуватимуть за новими договорами, які споживачі від сьогодні мають укласти з постачальниками послуг. Вони дають мешканцям вибір, з якою компанією їх підписувати, каже Бабак. Власники квартир і нежитлових приміщень в багатоповерхових будинках самостійно зможуть вибирати собі, хто буде обслуговувати їхні будинки. Чи водоканал, чи теплоенерго, чи газовики, чи хтось інший буде обслуговувати їхні внутрішньобудинкові мережі. Договір з постачальником послуг від імені усіх мешканців може укласти ОСББ, або ж сусіди разом можуть підписати один колективний договір. Також власник квартири може окремо укласти індивідуальний договір. Акція протесту через забруднення на Хмельниччині річки відбулася на Житомирщині. Активісти перекрили міжнародну трасу «Київ-Чоп». Протестувальники вимагали призупинення роботи Понінківської картонно-паперової фабрики, допоки не запрацюють очисні споруди. Про це нам повідомили наші колеги із Житомира. Учасники акції звинувачують хмельницьких посадовців у бездіяльності. Зараз на екрані ви бачите, як відбувалася акція протесту. За словами виконуючого обов'язки начальника Державної екологічної інспекції в Хмельницькій області Олега Даценка, остання перевірка річки Хомори тривала з 5 до 10 квітня. Проби відбирались на ділянці річки від Новоселицького водосховища до кордону із Житомирською областю. За результатами перевірки виявлено перевищення нормативів гранично допустимих скидів в зливових водах картонно-паперової фабрики. Оскільки ми відбирали в рамках цього моніторингу проби вищі і нижче скиду даної фабрики. Значить, опять же, фіксувалося перевищення по таким речовинам, як хімічне споживання кисню, біохімічне споживання кисню, як на ділянці нижче скиду картонно-паперової фабрики, так і на межі Житомирської та Хмельницької областей. За словами директора Департаменту природних ресурсів та екології Хмельницької облдержадміністрації Тетяни Дзюблюк, 27 лютого був спільний виїзд представників Житомирської ОДА, Полінської державної екологічної інспекції та Державної екоінспекції Хмельницької області. Вони провели обстеження та перевірили стоки. На момент, коли проводилися аналізи води, перевищення були незначні. І вони не можуть призвести до загибелі риби. Нам дивна позиція житомирської сторони, тому що якщо би Понінківська фабрика скинула такий вміст концентрованих стоків, що призвело би до загибелі риби, то риба мала би бути і на хмельницькій стороні, а її не виявлено. Це недоведений факт, який може бути доведений тільки через результати аналізів або рішення суду. Фільм порнографічного змісту демонстрували 11 березня у центрі Хмельницького. Такий висновок надала судово-мистецтвознавча експертиза. Про це розповіла старший інспектор сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. За її словами, правоохоронці опитали усіх працівників магазину. Наразі триває комп'ютерно-технічна експертиза. Працівниками Хмельницького відділу поліції було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 301 частина 2. Це везення, виготовлення та розповсюдження порнографічних предметів. Наразі триває досудове розслідування, було призначено дві експертизи. Це судово-мистецтвознавча та комп'ютерно-технічна. Наразі судово-мистецтвознавча експертиза пройшов висновок, в якому вказано, що відеофільм, який було розповсюджено, відноситься до предметів порнографічного характеру. Нагадаю, 11 березня від жителя Хмельницького надійшло звернення до патрульної поліції про трансляцію матеріалів порнографічного характеру на відеоборді на розі вулиці Гагаріна та Кам'янецької. За словами Людмили Берестовської, людині, котра розповсюджувала порнографічні матеріали на відеоборді, загрожує обмеження волі строком до 5 років. Сьогодні о 12:10 ночі сталася пожежа поблизу міста Кам'янця-Подільський. Горів локомотив потяга з сполученням Чернівці-Київ. Про це повідомив прес-секретар Головного управління Держслужби надзвичайних ситуацій в області Олександр Гулько.
За його словами, на місці пожежі рятувальники встановили – палає моторний відсік локомотиву площею 15 метрів квадратних. 16 пасажирських вагонів відцепив машиніст, який повідомив про займання. Пожежу ліквідували о пів на першу ночі. Травмованих не було. Причини займання встановлюються. Фестиваль оркестрових шоу вперше відбудеться у Хмельницькому. Про це повідомила заступник начальника управління культури та туризму Хмельницької міської ради Світлана Шевченко. За її словами, фестиваль духових оркестрів триватиме 3 дні – з 9 до 11 травня. Ми запросили досить такі гарні колективи. До нас приїжджає національний президентський оркестр, це один із кращих духових оркестрів нашої країни. От, до нас приїжджає оркестр військово-музичного центру сухопутних військ України з міста Чернігова. До нас приїжджає дитячий колектив, але надзвичайно такий сучасний. Це оркестр дитячої студії «Сувенір» з міста Києва. Ось до нас приїжджають барабанщиці, оркестр барабанщиць з міста Одеси, це студія 117. Ми запросили колектив мажореток «Іріс» з Угорщини. Також до співпраці запросили народний колектив сучасного бального танцю «Альборадо», театр пантоміми «Пармезан» та театр вогню «The Lights». 2-е місце у спортивному марафоні з легкої атлетики посіла дільничний офіцер Хмельницького міського відділу поліції Каріна Яструб. Самоперевершення таку назву мав 10-й міжнародний марафон з бігу. Змагання відбулись в Одесі. Я там приймала участь на дистанції 21 кілометр. Це для мене перший раз така дистанція в змаганнях була. Я спробувала себе. Було тяжко, звичайно, але я старалась і 2-е місце зайняла в віковій категорії. Участь взяли спортсмени 6 країн світу. Раніше я займалася в школі, бігала, але бігала 800-1500 метрів, такі от мої були дистанції. Ще в університеті також, все на такі дистанції були. А оце вже, коли вступила до лав національної поліції в 17-му році, вже почала займатися, продовжила своє хобі, це легка атлетика займатися, але вже почала більш такі довші дистанції себе спробувала. Спортсменка-поліціянка розповідає, готується до наступних змагань, які відбудуться в Хмельницькому. 19 команд Хмельницького змагаються в залі міської спартакіади серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів з футболу. Змагання відбуваються в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. Більше розповість Андрій Гуменний. До фіналу міської спартакіади вийшло 4 команди, каже головний суддя змагань Ярослав Коричак. Ігри будуть проходити 3 дні по коловій системі. Участвують в фіналі 4 команди, зараз буде тривати перша гра, перерва між командами НВК номер 10 і НВК номер 9. І слідуючі дві команди грається ліцей номер 17 і гімназія номер 1. У протистоянні команд навчально-виховного комплексу номер 9 та номер 10 перемогу з рахунком 3-1 отримує команда НВК номер 10. Тренер переможної команди Володимир Онищук каже, гравці ще не зігралися. Команда вся взагалі нормально грає, не сильно, поки не зігралися, так, щоб зігратися хорошо. Може, наступний рік то вже будемо щось показувати. Володимир Онищук каже, ніхто з гравців не займається в спортивних школах. Та за словами тренера, наймолодший гравець Тарас Швець має хороші перспективи у футболі. У нас Тарас менший є Швець 2008 року, вроді, в 6-му класі вчиться. Хороший, малий, перспективний. То, що він тренується футболом, то було видно зразу. Тарас Швець у футбол грає 6 років. Хлопець каже, мріє грати в футбольному клубі «Шахтар». Стати футболістом і грати за «Шахтер», потім перейти кудись. Тарас Швець каже, до змагань готується ретельно. Завжди я стараюся лягати 22:30 і встаю у 7:00. До змагань стираю все, розминаюся. Впевнено, так, щоб не розтягнути м'язи. А далі настраюю всю команду, щоб вона була впевнена. Фінал змагань відбудеться 6 травня. Андрій Гуменний, Віктор Кривий, новини Поділяцентр. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!